Річард приїхав до України майже 6 років тому. Він родом з Нігерії. Спочатку жив у Запоріжжі. Каже, почувається тут як вдома і полюбляє гуляти набережною. Я вже довго тут живу і чувствую, що я як житель. Да, у мене проблем немає, все хорошо. Коли я там знаходжусь, я чувствую себе свободно. І я проводжу дуже багато часу там. З іншого міста приїхала і Анастасія. Вона вирішила здобувати освіту у Дніпрі, щоб у майбутньому знайти тут роботу. За 3 роки студентського життя дівчина завела в Дніпрі багато друзів та навіть знайшла кохання. В Запорожжі мені казали, що немає таких перспектив, як є в Дніпрі. І, як би, мені кажеться, в Дніпрі все-таки більша база, краще навчать і, ну, в принципі, з трудоустройством буде попроще. Спочатку я планую доучитися, тут я вже знайшла і свою вторую половинку. І я думаю, що цей город стане моїм на всю оставшуюся життя. А ось Едгар живе у Дніпрі з дитинства. Він разом з батьками переїхав сюди 20 років тому. Хоча і народився у Вірменії, своїм домом вважає Дніпро. Тут чоловік отримав освіту та роботу. Працює в університеті. Коли говориш, що ти із України, от на мене якось дивилися так з непонятка. Потім я зрозумів, що вигляджу я не як українець. От тоді я почав задаватися цим питанням. Я себе вважаю дніпрянином, от, тому що я тут. Повторюсь, учился, вырос. Этот город для меня родной. Армения моя родина, Днепр мой дом. Юлія приїхала до Дніпра 3 роки тому. Через війну довелося покинути рідну Амвросіївку. Де жити, вирішила одразу, бо закохалася у місто. Тут швидко знайшла роботу та житло, тому відчула себе дніпрянкою з перших днів. Город мене прийняв дуже хорошо. Я могу сказать, что тогда, 3 года назад, Днепр подставил свое такое мужское плечо, очень меня защитил, укрыл, помог во многих вопросах, люди очень помогали, я здесь сразу же обрела друзей, можно так сказать, покой. Я люблю многие города Украины, много где была, но Днепр мне по душе. Щороку Дніпро приймає майже 100 тисяч людей. Найчастіше вони приїжджають вчитися та працювати. Євгенія Москалець, Олена Кузьменко, Іван Біленко. Деталі.